Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми говоримо про вербну неділю, про те, що православні християни входять в святкування великодніх свят. І про традиції вербної неділі, про те, як в умовах карантину нашим співгромадянам святкувати ці свята, нам розкажуть отець Михаїл Стіньо, священник Православної Церкви України, та отець Мар'ян Дюс, священник Православної Церкви України. Доброго дня! Слава Ісусу Христу! Слава! Навіки Бог! Слава Ісусу Христу! Розкажіть, будь ласка, отець Михаїл, про історію самого свята вербної неділі і коли ми його святкуємо. Вхід Господній в Єрусалим – це одне із 12 перехідних свят і виключно залежне від Пасхи. Святкується за тиждень перед Світлим Христовим Воскресінням. Господь наш Ісус Христос після цього, як воскресив Лазаря, який 4 дні перебував в гробі, безумовно, зробив велике чудо. Безліч народу йшли подивитись на того, хто зробив це чудо, і на того, хто воскрес із мертвих. Але не всім це подобалось, тому що юдеї, вони, книжники, фарисеї, шукали можливості, як тільки знищити Христа і вбити навіть цього Лазаря. Але, незважаючи ні на що, Господь входить в Єрусалим як цар слави. Люди зривають віття пальмів, стелять свій одяг, кричать «Осанна в вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє», і зустрічають свого царя, як переможця, як того, який переміг смерть, і, напевно, як свого царя, якого вони очікували. Чому після кількох днів вони будуть кричати «Розіпни його»? Тому що не справдились їхні очікування. Вони очікували, що прийде земний цар, який сяде на їхньому престолі, який звільнить їх від влади Римської імперії і так далі, але Спаситель прийшов для іншого, його царство небесне. І навіть підходили ці книжники і казали до Спасителя, зупини їх, щоб не кричали вони так. То Спаситель сказав, якщо вони замовкнуть, то й каміння буде кричати. Тому це свято для нас є дуже величним. Святий апостол Павло говорить про це свято сьогодні, радійте, і знову кажу, радійте, тому що нас, цар слави, входить сьогодні в Єрусалим, входить для того, щоб принести себе в жертву, входить для того, щоб втілити місію спасіння роду людського в життя. І, безумовно, впереді очікують його і страждання, і зрада, і хресна смерть, але найголовніше, що кульмінацією всього є воскресіння. Господь з'єднує людину з Богом. Господь визволяє тих, які довгі століття перебували в пеклі і не могли з'єднатися з Богом. Коли Спаситель воскрес із мертвих, Царство Небесне відкривається для всіх. І людина має можливість з'єднатися зі своїм Творцем. І незважаючи на ті життєві різні випробування, проблеми, хвороби, які є в житті, християнин приймає це по-своєму, приймає це як виклик, але завжди знає, що Царство Небесне, воно не в цьому світі. Християнин піклується про свою душу, про спасіння своєї душі. І тому, безумовно, християни в цей день приходять в храм, приносять віття, ну, оскільки в нас з пальмою не так дуже все, то в нас верба, і приносять в пам'ять цієї події, яка відбулася. Звичайно, в цьому році дещо по-іншому святкування, воно незвичайне, і ми до кінця не розуміємо, як це все виконувати, але ми знаємо, що ми повинні бути слухняними громадянами, виконувати всі вказівки медиків і нашого священного синоду. І приходячи в храм, оці всі методи, які нам говоряться, виконувати їх. Приходити в храм, в інтервал, руки мити, масочки і все так далі. Отець Михаїл, скажіть, будь ласка, дивіться, я щодо свята і щодо традиції свята, так? Піст триває 40 днів, правильно? Так. Великодній. І закінчується він напередодні Великодня, напередодні Воскресіння Христового. Ну, якщо точніше, то Великий піст триває 40 днів, і він якраз 40 днів закінчується на вербну неділю. От якраз вербна неділя – це закінчення Чотиридесятниці, а пізніше ще йде Страсна Седмиця. Оці
дні, які в нас вже безпосередньо ближче готують. Ми відтворюємо всі, згадуємо всі події Спасителя, цей спомен Тайної вечері Євхаристії, причастя, встановлення, це і зрада Юдим, і потім вже суду Пилата і інші, оці Петро, апостол, який наговорив, що не відречеться, все ж таки відрікся. І вже ж сама Голгофа, страждання, і оті вказівки, які Господь наговорив вже із Пресвятій Богородиці, Іоанну Богослову. І важливим є, напевно, для нас всіх, як грішних людей, це от покаяння оцього розбійника благорозумного. Тому що один хулив Христа, а спокушав його, а інший каявся просто, тому що визнавав свою гріховність і, до речі, першим війшов в Царство Небесне, тому що Господь сказав йому: «Сьогодні ж будеш зі мною в раю». А які традиції от українського народу, в православних українських, та щодо святкування входу Господнього в Єрусалим? Що там, ну, знаєте, є там поради в газетах, в інтернеті, що має зробити господиня до вербної неділі, що мають там готувати, як мають зустрічати це свято? Ну, церква нас вчить, щоб ми в різні прикмети не вірили, щоб ми собі не нав'язували щось такого магічного від цієї верби. І тому це чисто спомин оцієї події, яка була. І ми в спомин на тих людей, які зустрічали Христа, теж приходимо з цією вербою і радуємося, і кричимо «Осанна в вишнях», тому що нас Спаситель прийшов спасти світ. І більше нічого. А найголовніше – це молитва, це душевний стан. Оскільки всі не можуть прийти в храм, тому що є обмеження, особливо для пожилих людей, то церква закликає молитись вдома. Це досить важко, тому що це для нас непривично, але це є подвиг наш. Іменно в ці дні молитись так. Хто може прийти в храм, ті приходять і виконують ці всі вказівки. А оце от те, що з дитинства, наприклад, навіть я пам'ятаю, як мені бабуся: «Не я б'ю, верба б'є». Це що, це церковна традиція? Чи це більш така вже якась народна? І... Вона є народна, але я думаю, що церква цю, іменно цей момент не буде відкидувати. «Не я б'ю, верба б'є» за тиждень Великдень – це вже знову ж підготовка до цього свята. Ми сьогодні тут якраз закінчення Чотиридесятниці, радіємо трошки, підносимо свій дух. А потім вже усилено входимо в цей тиждень такого строгого посту. І вже знову радість від Пасхи. Ну і на вербну неділю, на вхід Господній в Єрусалим, якось попускається піст? Щось можна їсти? Що церква про це говорить? Щось дозволяє? Церква дозволяє на благовіщення і на вербну неділю споживати рибу. І оце якраз от два дні, які можна споживати рибні продукти. Алкоголь, вино, там, ну, наприклад, вино. Можна споживати в ці дні? Чи? Сказав апостол Павло: «Все мені можна, але не все на користь». Тому тут кожен вибирає сам. Я вас зрозуміла, дякую. Отець Мар'ян, отець Михаїл вже зачепив тему про те, що зараз в умовах карантину, як, знаєте, недавно якесь видання написало про те, що Великдень скасовується, да, свята скасовуються. І от в умовах карантину, в умовах такої пандемії, з якою світ так зіштовхнувся вперше, коли всі сидять вдома, як церква буде святкувати ці великі свята? Ну, насамперед, це для нас, як би сказати, така досить цікава ситуація, тому що ми вперше перебуваємо в такій ситуації, слава Богу. От, в нас не було практики того, що ми можемо відмінити богослужіння чи перенести, змінити церковний календар. От, тому в кожному храмі богослужіння проводяться. Ми не закликаємо людей сьогодні приходити до храму обов'язковим там якимось чином бути на літургії, приходити до причастя, до сповіді. Ми ввійшли в позицію ту, яку рекомендує нам сьогодні і рекомендують лікарі, рекомендує держава. Ми обмежили максимально перебування людей у храмі. Ми закликаємо тих людей, які входять в цю групу ризику, щоб вони залишалися вдома. Ми по можливості зробили все, щоб їм було комфортно, перейшли на онлайн-богослужіння. Практично
кожна громада має можливість подивитися богослужіння свого настоятеля, чи то в соціальних мережах, чи то на сайті храму. Ну, от як тільки ми до цього могли. Ми до цього були не готові. Я думаю, що більшість до сьогоднішнього дня не готова, але, слава Богу, допомагають діти, онуки своїм старшим, як кажуть, в сім'ї. Бо не кожен забезпечений сьогодні інтернетом. Вони допомагають їм залишатися з нами, хоча б, як кажуть, віртуально. Так. Богослужіння ніхто скасовувати не буде. Пасха не відміняється. Вербна неділя також не відміняється. Але ми входимо в позицію лікарів, які дають свої рекомендації. Практично в кожному храмі при вході є дезінфікуючий засіб. По можливості ми стараємось забезпечити людей рукавичками, ми стараємось забезпечити людей якимись масками, якщо це є на це можливість. От, і все-таки ми пробуємо якось обмежити людей, які приходять до храму, щоб їх не було надто багато. От, і розробляємо таку, як кажуть, кожен для себе індивідуально розробляє якусь таку схему, коли буде комфортно всім. Тому що відмовити сьогодні людину не приходити в храм ми не можемо, заборонити приходити в храм ми також не можемо, але рекомендувати ми це можемо. І ми звертаємося до всіх православних людей, які святкують в цей день це велике свято, щоб вони по можливості себе якось обмежили в перебуванні в храмі. Ми маємо можливість протягом тижня, практично в кожному храмі в будь-який час, знайти можливість для сповіді, для причастя. Ми маємо можливість допомогти людям, щоб вони збільшити, як кажуть, цей проміжок освячення пасок, освячення верби, ми збільшимо, розширимо цей проміжок, щоб не було натовпу і якомога, як кажуть, менше людей збиралося чи то в приміщенні, чи то на подвір'ї храму. Свято є свято, ми його, як кажуть, чекали, ми віримо в те, що воно нам допоможе перебороти ті всі пандемії, поможе нам перебороти всі віруси зі здоров'ям, з нормальним, як кажуть, настроєм святковим. Ті люди, які до сьогоднішнього дня дотримувалися посту, які виконували його дійсно не для того, щоб, як кажуть, поставити якусь там галочку в своєму дієтичному календарі. Але насамперед, які дійсно до цього підійшли з відповідальністю, вони особливо зрозуміють цінність цього свята, вони відчують це святкування. І ми повинні в цьому сприяти, щоб воно не залишалося осторонь. От, будемо, як кажуть, по можливості, можливо, десь буде і служби онлайн будуть проводитися, я в цьому впевнений. Ми будемо мати можливість і вдома переглянути це богослужіння. Звичайно, можливо, хотілося б бути присутнім особисто, але мені здається, що коли людина з відповідальністю віднесеться до цієї ситуації, до цих подій, от, для неї також це богослужіння, яке проводиться там в соціальних мережах, воно стане якоюсь частинкою для того святкування, для цього гарного настрою пасхального. І, як кажуть, будемо, все рівно будемо святкувати, як би хотіли, не хотіли. А що люди говорять, прихожани, як вони ставляться до таких от заходів безпеки, до того, що ви їх закликаєте все ж таки обмежити перебування в храмах? Вони якось, ну не знаю, можливо, там хвилюються, можливо, не годують. Що, які враження в людей, що вони говорять? Ну, насамперед, всі відносяться до цього з порозумінням. Всі входять в цю позицію, вони розуміють, що це є відповідальність не тільки перед самим собою, це відповідальність перед тими людьми, які поряд. От. Є такі, що не бояться, приходять і без масок. І, ну, але все рівно ми якось стараємося це попросити хоча б, щоб людина, ну, можливо, як кажуть, є зараз оцей момент, що ми можемо утиму. Можемо бути переносчиками вірусу, щоб вони захистили не себе, а захистили всіх нас, які можуть зараз стоять поряд.
Да, дійсно, якщо ти з Мар'яном правильно сказав, що більшість людей розуміють правильну ситуацію. Людям тільки потрібні чіткі вказівки, щоб це було чітко сказано. Ми отут проходимо, там попричащались, виходимо, чи хтось поставив свічечки, щоб було чітко налагоджено. Це вже від настоятелів залежить, щоб вони чітко зробили план дій. І це важливо. І так само і по святкуванню, і освяченню верби ми теж очікуємо більш, щоб таку дорожню карту більше вказали, як правильно ми всі повинні рухатись, тому що ми до кінця не знаємо, де цю маску можна зняти, де її взагалі не можна знімати, і який інтервал має бути людей. Ми знаємо, що 10 чоловік в храмі моляться, більше не може бути. І знову ж так, люди, якщо будуть заходити, щоб контролювати кількість людей, як це відбувається у всіх таких приміщеннях масового зібрання. Ну от на сьогодні вже лунають такі заяви від міського голови про те, що він співпрацює з там, веде перемовини з представниками релігійних громад, з священнослужителями про те, що можна освятити там, наприклад, паски централізовано. Чи не думали ви про те, щоб відвідувати своїх прихожан, наприклад, і ну я зараз про вербну, да, говорю, і освячувати їм вербу десь там в районі їхнього дому? Ну якось. Ну, це така традиція може бути так, але це от в сільській місцевості це легше організувати, тому що от, коли є храм, священик об'являє людям, так і так ми будемо діяти, щоб не порушувати оці всі заборони, які є під час карантину. В місті це трошки важче зробити, тому що є багато будинків, і от розкласти графік – це важче. Я думаю, що тут краще було б, хто може, там один член сім'ї, прийти ближче до храму і там посвятити ці моменти. Ну, ми будемо ще надіятися, що нам дадуть ближче вже хоч до Пасхи, вже такі чіткіші, так. Я зрозуміла. Ну і побажання від вас на вербну неділю, на вхід Господній в Єрусалим для наших телеглядачів. Можете їх привітати. Безумовно, вітаю всіх сьогодні з тим великим святом, входу Господнього в Єрусалим. Сьогодні дуже піднесений настрій повинен бути в цьому святі, у людей, тому що від настрою залежить все. Ми повинні пам'ятати, що Господь, Він прийшов на землю, Він нас не залишив. Він перебуває з нами, Він чує наші прохання, Він бачить наші тривоги. Ми повинні зробити тільки висновки, кожен з нас, що відбувається. Особливо це покаяння. Ми повинні примиритись один з одним, проявити велику любов і, звичайно, надію, що все буде добре. Покладаючись на Бога, ми піднімаємо свій настрій і віримо в те, що Господь допоможе нам подолати ці випробування, які сьогодні є у нас. Отець Мар'ян. Ну, і хочеться побажати ще, щоб ні в кого не піднімалася температура. От. Завжди піднімався тільки настрій. А я думаю, що ці свята, які йдуть, вони, як сьогодні на дворі, з кожним днем стає все тепліше і тепліше, так само і десь у нас в душі буде таке саме тепло, буде таке саме піднесення. Ну, і, як кажуть, з порозумінням до цієї ситуації, яка зараз відбувається, я думаю, що ми все це переможемо, зможемо подолати, пережити цей нелегкий для кожного період. Дякую за те, що ви до нас завітали, дякую за ваші побажання нашим телеглядачам. Від себе я можу тільки сказати, що не бійтеся, знаєте, як Господь заповідав нам, щоб ми не боялися, молилися і вірили в те, що все буде добре, тому що ну, насправді по-інакшому нас не влаштовує. Святкуйте безпечно, святкуйте обережно, дотримуйтеся соціальної дистанції, ходіть в храми, як вам це рекомендують священнослужителі, як вам рекомендують лікарі. І залишайтеся здоровими та щасливими. Залишайтеся з телеканалом «Відкритий». Ми працюємо для вас, з вами і серед вас. Бережіть себе, любіть один одного з святами. До побачення.